Ну, ситуація глухого кута. Ми повинні це чітко розуміти. Отже, ми можемо стверджувати, що сьогодні Янукович межу перейшов, арешти продовжуються, наказ всім силовим структурам дан залякувати і знищувати всіх опозиціонерів і готуватись до розв'язання, ну, початку якихось силових кривавих дій. Я б не сказав, що це громадянська війна, тому що громадянська війна передбачає війну класів, соціальних структур, прошарків. На сьогоднішній день в Україні соціально-економічна структура наступна. Є двополісне суспільство, 1% мільярдерів,